Цього року битва хорів у Дніпрі зібрала рекордну кількість учасників – 17 дитячих колективів та чимало дорослих. Співали і українські, і іноземні хіти. До того ж, супроводжували все хореографічними номерами. Всього ж до арт-проєкту долучилися 800 людей. Концерт розпочався з дефіле військових оркестрів. Спеціально до свята у місто завітали колективи з Києва та Чернігова. А головним диригентом заходу став народний артист України Володимир Деркач. Він розповів про своє захоплення святом, а також привітав Дніпро з днем народження. Дозвольте вас із святом привітати. Багато теплих, ніжних слів сказати. І неба чистого, як волошковий цвіт. Я вітаю всіх дніпрян з святом. Вам добра і удачі. У битві взяли участь чимало дитячих колективів. Діана представляє один із них. Розповідає, до виступу вони з колективом готувалися більше місяця. Сьогодні ж готові вражати не лише пісенними номерами, а й хореографічними. Ми будемо танцювати під пісню «Промінь». Це пісня «Мозги», «Время і стекло» і «Мішель Андраде». Ми очікуємо гарних емоцій, щоб було багато глядачів, і щоб нам все сподобалося. Окрім дніпровських колективів, на заході присутні і гості. Багато виконавців із Чернігова, Хмельницького, Києва та інших міст України. Організатори ж зазначають, щороку відбирають для участі лише кращих із кращих. Щороку ми запрошуємо тільки кращих, кращих з найкращих. Цього року цей духовий оркестр Державної служби зв'язку з Чернігова, цей поліцейський джаз-бенд з Хмельниччини, цей дівчата-барабанщиці з Національної академії внутрішніх справ з Києва, цей славні наші колективи. Паралельно з хористами на площі виступав і парад оркестрів. До виступу долучилися 5 колективів з усієї України. А це понад 200 музикантів. Катерина Нічик, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».